Добрий день, друзі, шановні підписники. Ми починаємо новий похід. Сьогодні 30 червня 2026 року. Ми в Дубовому лісі і відправляємося на пошуки білих грибів. Може ще якісь види ми зустрінемо, про це побачимо далі. Але поставте лайк, будь ласка, одразу нашому відео. І підписуйтесь, хто ще не підписався, бо дуже багато цікавого кожен раз приносить нам цей могутній ліс. Ну що, вперед на пошуки. Таких два маленьких, але дуже приємних таких грибочка, дивіться, друзі. Оце перший у нас такий красавець. Ось він. Ось який. І тут, якщо подивитися, недалеко ще один. Ось він. Білий, дубовий. Ось промені сонця ранішнього, бачите, підсвітили нам ще один грибочок. Давайте його роздивимося уважно. Ну, такий лежить собі сонний і відпочиває. Білий гриб дубовий. Дуже-дуже симпатичний. Спробуємо його викрутити. Ой. Та тут ціла хатка слимаків. Я вам скажу, в цій ділянці розвелися слимаки у нас. І вони трошки нам, бачите, перешкоджають. Хоча гриб якісний, вони дупла такі наробили собі. Ну нічого, такий буде сир з дирками. Також смачний, красивий гриб дубовий. Ось ми вийшли на галявину, сухолистя, але сухолистя зараз їм трудно назвати сухолистям, тому що після дощу воно вологе і таке приємне і дуже класно пахне. І на цьому сухолисті, в лапках, ми знаходимо також грибок. Дивіться, який красивий. Давайте його розглянемо ще раз уважніше. Дуже приємний. Білий гриб дубовий на вологому сухолисті дубового лісу. Так. Продовжуємо пошуки. А може його викрутимо. Давайте спробуємо. І маємо таку красу. Бачите, який він пружненький і красивенький. І другий. Подивимось. Так, викручуємо, як ми завжди це робимо. Ух ти! Ну такий плотненький, хороший грибочок, дивіться. Отака сімейна пара в нас. Є, ну ви знаєте, що грибочки вони люблять рости парами. Що, друзі, такі в свіжому такому листі після дощу маю на увазі. Такий свіжий ґрунт після дощу. Приємно знайти наших. Все ж таки інтересно, що це за грибок. Отак за ознаками всіми це дубовий. Бачите, яка ніжка. Це характерно для дубового лиша. Шапинка така дуже цікава. Дивіться, як красиво парує ліс після дощу. Так, і в сонячних променях оцей пар, такий як якийсь туман. Дуже красиво. Давненько не було дощу. І
настрій такий бадьорий після цих красивих пейзажів. Ну і знахідки так само у нас трошки є. А ось дивіться, яка цікава знахідка. Який він красивенний. Дивіться, яка шапка здоровезна. Дивіться, я зараз в ладоні накрию його. Ух ти, який красавий. Красень, красень, красивий. Ну що, просто диво. Такий він правильної форми, такої. Дуже приємний. І такий симпатичний грибочок. Дивіться, який він. З усіх боків. Ну що, дубовий ліс нас радує. І теж дивіться, трошки сухолистя, менше трави. Ну, зараз спостерігаємо, як вони де більше плодоносять в наших місцинах. Зараз бачу, що сухолистя переважає траву. А ось ще один грибочок, досить великий, чекав, а ми спізнилися трошки, ну нічого, подивимось, може він ще й здатний, дивіться, який він красивий, нахилився, ну нічого страшного, він нам також підійде. Давайте його винемо. Він такий далеко. Ух ти, заглибився так, що і кінця і не бачу. Край, дивіться, який здоровезний в нього. Ого, от я покажу вам, яка у нього виходить під землею продовження. Таке це плодове тіло гігантське. Дивіться, яке плодове тіло під землею було. Нічого, він досить нормальний, абсолютно. Він ще не досить здатний на всі види заготовочки, можна і підсушити його. Гарний грибочок. Білий дубовий. Дякую, що дочекався. Так, ідемо далі нашим лісом ранішнім, вологим, після дощу, і здалеку вже побачили. Вон там майоріє шапинка. І дуже класно видно, тому що він в траві. Бачите, цей в траві у нас росте. Але його видно здалеку, бо він дуже контрастний на зеленій траві. Така красива, гарна, така королівська шапинка. Ну, милуватися грибом можна скільки хочеш. Привіт, гриб. Хороший. Дубовий. Ну, спробуємо тепер його. Ага, довга ніжечка така красива, дивіться. Акуратна і висока. Подивіться, який він чистий. Красивий. Просто молодець. Так, а тепер приклад маскування. Дивіться, трава і нічого немає. Але якщо передивитися, і під цією травою ми можемо знайти отаке. Знову здоровезне. Знову не дочекався. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що робити? Так замаскувався, що ніхто тебе не знайшов, друже, да? Ну що робити? Підемо до нас. Білий гриб дубовий. Маскується, але ми його знайшли.
Так, знову бачимо на горизонті об'єкт. Що це за об'єкт? У нас об'єкт. О, досить красивенький об'єкт. Білий дубовий знову. От кожен раз хочу дослідити, як вони ростуть, де вони ростуть, і все одно класифікацію трудно зробити. І знову стежина нас привела до білого грибочка. Також він і красивий, фактурний, в променях ранкового сонця. Да. Красивий грибочок, і ми шукаємо далі. Можна навіть його трошки зірвати і взяти собі на колекцію до нашої корзинки. Ось красиво, живописно лежить ще один гриб, який не дочекався нашого візиту. Шкода, звісно, але що робити? Це одне, він гарний був, але симпатичний був, красивий, ну і зараз виглядає на сонці після дощу досить гарненько. А ось, друзі, дуже цікавий гриб, цікавий екземпляр. Давайте подивимось. Така яскрава біла шапинка. Дивіться. І така потужна ніжка. Білий гриб, але такий незвиклий, тому що дуже біла і така, давайте, просто пружний. Який альбінос, я б сказав, да? Такий альбінос, і чому ж така біла шапинка? Цікаво, чи залежить це від сонця, від якихось факторів, чи може такий підвид є білого дубового, тому що дуже він незвичайний і дуже красивий. Просто я такого не бачив ще, чесно. Красивого прям. Так, наш чарівний лісочок знову веде нас до нових сюрпризів. І ось ще один з них. Кожен гриб він особливий, тому що вони всі різні, бачите. По-різному ростуть, різний окрас у них, так? Різна форма. Ну, деякі можна класифікувати, мабуть, в різні підвиди, види, але те, що ми бачимо, просто спостерігаємо і намагаємось самі зробити якісь висновки. Ну, не завжди вони збігаються з науковцями, але ми намагаємось. Ще один білий грибочок. Так, ще є. Оце дивіться, який красивий білий. Давайте роздивимося. Уважно. Ой, він сам підскочив. Навіть хорошо. Бачите, який він пружненький і всередині чистенький. Прям сам нам в руки стрибнув. Стрибнув в руки. Білий дубовий. Ну, є така думка, що це вже кінець першої хвилі грибів. Трудно сказати, але може таке бути. Але якщо це такий фінал першої хвилі, це дуже красиво.
Так. Ще бачимо грибок, дивіться, як красиво він росте. У нього шапинка вже темніша. Ми вже біліших бачили, це темніша. І я вам скажу, в цій ділянці лісу зовсім інший гриб. Один той самий ліс. Ми обходимо його в різних частинах. І я вам скажу, вони різняться і за якістю, і за віком. І це можливо ще залежить від якогось цих черв'ячків, слимаків і інших комах. Тому що десь погризані, десь поїдені, десь підзьобані. А є, бачите, чистенькі, просто ідеальні гриби. Від чого це залежить? Ось, друзі, та історія, яку завжди люблю, це коли лісова така дорога. І на лісовій дорозі раптом трапляються просто посередині трапляється красивий грибок. Ну, хто на машині, зважайте, щоб не наїхати на цей грибок. Бо їх буває завжди багато. Оп! До нас стрибнув ще один грибок. Красивий, білий, дубовий грибочок. Продовжуючи наші пошуки, я знайшов, бачите, ще одного гриба. Щось цікавого в цьому. Дивіться, як хтось цікаво, хіба хто це вирив цю ямку. Чи тут був гриб і другий виріс. Ну я не розгрібав нічого, бачите, листя і якась ямка вирита кимсь для чогось. Може тут був гриб, не знаю. Виріс отакий красень. Красень, білий гриб дубовий. Чудово. Кожен раз ми спостерігаємо за цими місцинами і кожен раз якісь дивні бувають речі, дивні розташування грибів, локації. Ну тут бачимо такий варіант. Зараз спробуємо його викрутити. Ножка досить довга. Дістати до кінця, дістатися дуже трудно, але ми це зробимо. І маємо, бачите, який довгеньку ножичку, ніжечку таку, опа. І отакого красення ми достаємо з довгою ніжкою. Бачите, яка ніжка. Ось який. Йдемо далі. А ось, друзі, бачу на нашій стежці такого маленького, але дуже симпатичного грибочка з мушкою. А, це павучок сидить на ньому, так? Да? І це павучок. Ну що скажу, отакі маленькі грибочки, одно-дводенні, вони нам кажуть про те, що ще потенціал в хвилі є. Не всі закінчилися. І це дуже приємно відзначити. Красивий, правда? І павучок. Так, ще один красень. Так, ще один красень. Дивіться, яка шапинка в нього. Темна. Це світлі, це темні. Цікаво. І якийсь він такий, ох, як він цікаво росте. Цікаво він росте. Ось таким дугою такою. Угу. Давайте спробуємо його викрутити. Бо там ще може під землею бути ого-го, скільки цього плодового тіла. І маємо отакий дуже цікавий форми. Незвичної. Тобто шапинка така, бачите, вивернута, але дуже свіженький і красивий.
Ну, форми грибочків бувають різноманітні і завжди цікаво кожен раз їх відкопувати і насолоджуватись. А ось така красива місцина, таке поле, переліски. Трапилося нам по дорозі, ми вирішили ще подивитися осинники, чи може тут щось цікаве є в нашому районі. Але природа сама зачаровує, дуже красиво оці такі луки, сосни і осини. Красива наша земля. Ось і закінчилася наша коротенька подорож лісом сьогодні, в останній день червня. Трошки нам вдалося зібрати грибів. І це були цікаві знахідки. Ну і ми передаємо привіт нашим друзям, колегам з каналу Я Фанатик, це Віктор і Сергій з каналу Сезон. А вас, друзі, запрошуємо до лісу, тому що літо плине дуже швидко і треба встигнути зібрати якнайбільше грибів. Всім гарного дня і всім в ліс.